Всім добрий день, з вами знову Тарас, рубрика «Вигинки тюльпана». Знімаємо спеціально для інтернет-магазину господар.нет. Зараз поговоримо більш детальніше про такий сорт, який називається Blue Wow. Особливості сорту. Значить, висота. Висота близько 42 см при полузеленому зрізі. Так? Бутони приблизно в районі 2,5 до 3 см. Фіолетового, насиченого фіолетового кольору, такого до темна. Листя трішки виступає, в принципі, скажімо так, знаходиться більш хаотично. Є такі листки, які виступають вище, є такі, які сховані під бутонами. Це йде клас подвійних тюльпанів махрових. Ось, він в загальному він йде фіолетово-білий. Скажімо так, величина бутона відносно самого стебла є трошечки такими дрібнішими, але це він такий тільки в той момент, коли ми його зрізаємо полузеленого. Так, в принципі, він подвійні, вони відомі тим, що вони набирають ширину, вони робляться такі бочечки. Ось тому, в принципі, з величиною тут проблем не повинен бути. Він досить високий. Середнє стебло. Грубина стебла, в принципі, середня, вони не гнуться, вони досить також, в принципі, міцний. Середня кількість листя, звичайний зелений колір, не темний, не світлий, в принципі, такий, більш до класичного кольору, так, ось. Що ще? Фіолетовий цього року в моді, да? Того, в принципі, сорт повинен іти. Мені, в принципі, сорт подобається, всім, можу сказати, що всім рекомендую. В принципі, на цьому все. Як будуть питання по даному сорту, пишіть під відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, розповідайте друзям. До побачення.